Візілотан комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей. Є такі фрази, які прям чіпляють українців, тому що 2,5 роки повномасштабного вторгнення. І тут президент каже: слухайте, війну можна закінчити в 2025 році. І українці прямо широко відкривають очі. Але оці але дуже багато. Ви побачили в цьому плані те, що може допомогти нам завершити війну якомога швидше? Знаєте, я не хочу бути ні прокурором, ні адвокатом в цьому плані, але давайте будемо щонайменше коректними. Де добре, там добре, де погано, там погано. Хоч тут фактаж, а відношення у кожного може бути своє до будь-яких виступів, до будь-яких дій. По-перше, не приховані пункти, всі 5 пунктів озвучені. Приховане що саме? Коли, наприклад, беремо третій пункт, йде стримування, йде розмова про стримування. І стримування – це не ядерне стримування, це є така навіть доктрина. Не ядерне стримування ядерної країни. І для того, щоб робити це стримування, треба певні засоби. І от засоби засекречені. Яка кількість і які саме. Тому тут, знаєте, давайте не шукати зраду там, де її немає. Те, що там багато питань до кожних з цих 5 пунктів, але про засекреченість малося на увазі деталі якогось, перший пункт ми розуміємо, вступ до НАТО. Тут нічого секретного немає. П'ятий пункт – це залучення наших військ до певних військових підрозділів чи баз на території інших країн, як це роблять Сполучені Штати, інші країни. Я про це можу навіть 2 слова сказати, бо я був в Литві, там мав розмову з доволі серйозними їхніми людьми там на депутатському рівні, з Міністерства оборони, і що вони кажуть про це. Тому, а от пункти, де йдеть про стримування, про по великому рахунку про Курську операцію, другий пункт, і про зброю, яку нам потрібно. От ця частина саме засекречена, так само і 4-й пункт про сумісне виробництво зброї, яку саме зброю і з яким саме партнерами, в якої кількості, це теж засекречено, але не пункт засекречений. Ну, можете собі уявити, щоб президент будь-якої країни сказав, що ми вирішили робити там те-та з такими-то країнами в такому місці, що координати дати. Слухайте, ще раз, давайте не шукати зради там, де її немає. А те, що першим пунктом йде вступ в НАТО, і це є, якщо аналізувати безпосередньо план перемоги, хотілося б, але тут нам цього начебто не пообіцяли, особливо той президент Сполучених Штатів, який зараз ще закінчує свою каденцію, він казав, що він начебто не дуже за те, щоб Україна була в НАТО, так само, як і Німеччина. Я не кажу вже про інші країни, які будуть намагатися блокувати це, ще не менше Угорщина і ще не менше Словакія. Тому є питання, наскільки він реалістичний, цей план. Але це дуже важливо для нашої єдності всередині суспільства. Не треба звинувачувати. Є в чому звинувачувати сьогоднішню владу. Давайте будемо так казати. Пане Олексію, я розумію, що засекречені додаток до цього пункту, а не конкретні пункти. Так. Просто коли говориться про неядерне стримування і там додаток до цього пункту засекречений, то відповідно ми кажемо, що ми не знаємо деталей цього пункту, тому він Давайте я вам скажу, що таке є доктрина ядерного стримування. Що таке доктрина ядерного стримування? Це країна, яка є ядерною, це велика кількість далекобійних ракет, які можуть нанести незворотні втрати, а незворотні пошкодження, критичні пошкодження військових об'єктів, різних об'єктів, які так чи інше співпрацюють з або є частиною військово-промислового комплексу країни, яка є ядерною. От ядерне стримування – це розуміння країни ядерної, яка намагається зробити агресію, що удар буде не ядерною зброєю, але це, по-перше, має бути високоточна зброя, а по-друге, це має бути зброя великого радіусу дії. Це має бути крилата ракета і це має бути балістична ракета. Щоб ви зрозуміли, яка має бути кількість таких ракет, це має бути до 1000.
Тобто ми маємо мати власного чи сумісного виробництва. Я думаю, розумію, що нам ніхто таку кількість не передасть, але враховуючи там четвертий пункт спільне виробництво, враховуючи те, що ми запустили вже першу свою балістичну ракету, випробуємо, нам треба щонайменше декілька сотень, а краще не менше тисячі балістичних ракет, а не менше декілька тисяч крилатих ракет. На таких ракет, як Томагавк, які літають на велику відстань. Маючи таке озброєння, це є частина програми неядерного стримування ядерної країни. Якщо росіяни будуть розуміти, що в нас вони розуміють, що перехопити сучасні спільне виробництво України американського чи України європейського балістичного чи крилатого ракету, вони зможуть знищити не більше, ніж там третину, половину і все. А інші прилетять. І оце є логіка стримування. Не треба наносити ядерний удар. Ця зброя, знаєте, вона була важлива і вкрай необхідна була під час Другої світової війни. Далі, і коли з'являється високоточна зброя, то вага цієї зброї, вона суттєво зменшується. Тому що навіщо руйнувати там декілька в радіусі там 10, 20, 30 кілометрів щось, коли треба зруйнувати те, що знаходиться там точковим ударом. Тому ядерна зброя на сьогоднішній день вона не має переваги в результаті дії над високоточною зброєю. Ядерна зброя – це тільки для того, щоб лякати, що можна вдарити по місту і зруйнувати велике місто одним ударом. І все. З військової точки зору найбільш ефективна і найбільш важлива високоточна зброя – далекобійна. Вона важливіша, ніж ядерна. Вона може завдати більше шкоду країні, ніж удари ядерними якимось фугасами. Оце малося на увазі. А цей пакет комплексний, він мав би розміщуватися після там завершення фіналізації війни? Чи він має бути розміщений до фіналізації війни? І якщо зараз, таким чином, це треба то, зараз. То в яких, де це ми, наприклад, зараз можемо його розмістити? Знову ж таки, якщо цей комплексний неядерний пакет буде розміщений на території України, то він стане ціллю для ворога? Хай спробують знайти. І це ж не ракети, які не... Вони патріоти наші, в нас є патріоти, небагато їх. Вони там декілька разів пошкодили, не зруйнували, а пошкодили частину. Давайте, зенітно-ракетний комплекс – це багато машин, скажімо так. І якщо одна з машин буде пошкоджена, це не означає, що комплекс не працює. Якщо у вас зламалася кнопочка на мишці, на комп'ютері, чи на клавіатурі, це не означає, що у вас поламався комп'ютер. Це можна відшкодувати, і воно буде... Головне – це серце комплексу, це трошечки в бік, я відійшов за фахом. Це все ж таки радіолокаційна станція, яка знаходить цілі, супроводжує цілі, передає цілі вказівки. Оце серце. А все інше – це, супутня. Те, що воно потрібно, але зруйнували одну пускову основку, їх в Патріоті від 4 до 12. І що? Буде не 11, не 12, умовно кажучи, пускових, а 12. Що, він перестав працювати, ні, то відремонтували, вже знову 12. Це таке. Тому де будуть знаходитися наші ракетні комплекси, це ж не шахтне базування, нам не потрібно. Потрібні комплекси, які можуть літати на декілька тисяч кілометрів, тобто навіть можуть там 5-6 тисяч кілометрів. Нам нема куди стріляти. У нас ймовірний ворог – це те, що навколо нас, нам вистачить декілька сотень, нам вистачить тисячі кілометрів, нам вистачить. З такою, краще, може, дві, хай дві буде тисячі. І на такої відстані ми можемо знищити будь-які російські об'єкти на її європейській території. І все. І оце є стримування. Загалом, якщо подивитися на цей план, я не можу сказати, що ми побачили щось нове, ми побачили один із пунктів – це про розміщення комплексного неядерного пакету стримування, який захистить від агресії Росії. Все решта, так чи інакше, воно було в інформаційному просторі, ми його обговорювали, ми розмірковували над цим всім. І, відповідно, ми не бачили
від партнерів прямо 100% підтримки, наприклад, вступу України до НАТО, або там зміцнення оборони і зняття обмежень на удари вглиб території Росії, або там, не знаю, ну те, що військові українські зможуть застосовувати свій досвід для зміцнення оборони НАТО, ну, скоріш за все, та, тому що цей досвід, який має, певно, тільки Україна наразі, яким вона може поділитися. Але оці два пункти, якщо, вони якщо буде ваша ласка, я про це скажу. Так. Це скажу, що стосовно Літви, що не менше про наші військові і про відношення до наших військових. А з приводу наших партнерів, ну знаєте, навіщо це сказав президент? Ну, пафосно чи не пафосно, вже це відношення вже суб'єктивне кожного. Але коли ви з кимось розмовляєте, з партнерами, про якісь речі, да? Ну, скажімо, про якісь справи, то одне, коли ми давайте зробимо так, давайте зробимо по-іншому, ну і у вас так, я розумію, на вашому виробництві. Але для того, щоб це було зрозуміло, як і що робити, ви маєте надати план чи бізнес-план, що от ми хочемо робити отак, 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 отак. Чи вам подобається, чи не подобається, якщо ви з кимось із партнерів намагаєтесь це робити разом, то партнер може, він бачить чітко, що ви хочете, і що ви плануєте, і тоді можна не взагалі порозмовляти за все гарно проти всього поганого, а чітко от такий план, такий пункт виконуємо, такий не виконуємо, тут давайте трошечки по-іншому сформулюємо. І тоді це з'являється документ, який погоджений сторонами і який, ну, виконується тими, хто його, ну, підписав, тоді я не думаю, що щось буде підписувати офіційно, але ті, хто погодився це робити. До цього, так, були різні і розмови про НАТО на різних рівнях, і розмови про, ну, про все, що було в цьому плану перемоги, про все було розмова, але це просто скомпоновано і, ну, і просто як такий, ну, умовно кажучи, бізнес-план. Ну, план перемоги так краще, але, ну, ніхто не очікував, що там буде якесь щось таке, що, ну, неможливо було передбачити. Ми розуміли, що приблизно буде казати президент Зеленський, і по великому рахунку він це сказав, що ми очікували. Єдине, що добре, що це сказано вже компактно в якусь єдину систему, і з цим можна вже більш предметно розмовляти з нашими партнерами. Але тут от те питання, що ви підняли, це наш план і наше бажання. А от чи є таке бажання у наших партнерів, чи воно є, але трошечки інше, от тут треба, щоб дуже, дуже потужно працювала наша дипломатія, ну, і навіть дипломатія на горизонтальних рівнях. Це має бути зустрічі між не тільки високопосадовцями нашої країни, з високопосадовцями країн наших друзів, що теж, що, звісно, необхідно. Це на всіх рівнях, на депутатському рівні, на просто на рівні спілкування експертів, аналітиків, людей. Тобто має бути такі от широке застосування великої кількості людей на різних рівнях. І це, ну, мені здається, медійна тут дуже важлива складова. І це може так разом, ну, це, як знаєте, як зброя. Нема поганої чи гарної зброї. Пістолет, він не гірший, ніж ракета. Просто він в різних, по-різному застосовується в різних випадках. Тому, якщо от на всіх рівнях буде забезпечена певна комунікація між нашими країнами, то це дасть скупний результат. А якщо тільки ракети, а пістолета нема, то тут інколи це може стати навіть дуже погано. Ну, умовно кажучи, я такі приклади привожу, але, ну, так просто, щоб. З приводу Литви, хочете, про наші війська за кордоном? Так. Був, ну, вже, ну, декілька місяців, скажімо так, в Литві, спілкувався з, ну, з різними там посадовцями, в тому числі з депутатами, в тому числі з представниками, не хочу називати з якими, ну, на рівні міністрів, скажімо, оборони, знайомі просто, і просто з людьми. Було декілька зустрічей, бо там презентували декілька видань друкованих, і піднявся вопрос про допомогу. Ну, ми ж постійно, коли буваємо за кордоном, ми намагаємося, щоб нам допомогли, щоб нам, ну, це нормальна річ. В тому числі у нас була розмова про допомогу з боку Литви і про якусь їхню участь. І вони дуже сказали, що мене тоді дуже здивувало. Я декілька разів це казав, ну, там, на інших, може, майданчиках
скажу ще раз, вони очікували, ну, зараз вже там знаходиться цей німецький підрозділ, німецький корпус, який має, ну, начебто захистити Литву у разі якоїсь агресії з боку Російської Федерації, ну, щоб збільшити потужність їхніх збройних сил, щоб певний час вони встигли протриматися, допоки там вже не прийде серйозна допомога з боку інших країн НАТО. І що вони кажуть? Вони кажуть, знаєте, нам не хочу ображати наших партнерів з Німеччини, але з пісні слова не викинеш. Вони кажуть, ми розуміємо, що як буде себе поводити німецький корпус, який тут у нас, ну, німецький підрозділ, який тут знаходиться. У разі чого вони дуже швидко зберуться і поїдуть до Німеччини, там готуватися, щось робити, але ми впевнені, вони кажуть, литовці, ми впевнені в тому, що вони нас не захистять. А от якщо було б ваше декілька бригад на нашій території, то ми б спали спокійно, ми були б впевнені, що ми знаходимося під захистом. Тому ми вас, шановні наші українці, не зовсім розуміємо. Ви хочете підтримку від наших країн, Балтійських країн для вас, а ми чекаємо підтримку від вас. Ми дуже хочемо бачити ваші війська на наших територіях, які будуть гарантувати нам захист. Слухайте, мені це так, це було, знаєте, як то кажуть, як вода на рани. Да? Настільки приємно це було чути, що я вам не можу передати. І вони це казали щиро. Розумієте? Тому от п'ятий пункт, що ми маємо тримати частину наших військ в країнах і в інших країнах, що не заборонено жодним міжнародним законодавством, то це не просто наше бажання. Вони це на це вже є запит. Що не менше з Литви, на це точно є запит. Тому от так. Пане Олексію, ще кілька хвилин маємо. Хотіла запитати у вас про Рамштайн, тому що знову таки анонсували про те, що він мав відбутися от вже найближчим часом. Потім цей ураган Мілтон вніс зміни і корективи. Зараз президент Байден до Німеччини таки летить, але самого Рамштайну не буде. Тим не менше, 17-18 жовтня в Брюсселі відбудеться зустріч Європейської ради, і там теж має виступити президент Зеленський. Тобто, от знову таки, Рамштайн – це місце, де озвучуються рішення. Що там могли озвучити, або ж не прийшли до спільного консенсусу, і тому ці рішення не озвучилися на Рамштайні, і тому його відмінили. Чи знову ж таки ми не шукаємо тут зради? Ну, зради точно шукати не треба. Я думаю, що недалеко місце між Брюсселем і Берліном. Я думаю, що президент Зеленський має під'їхати в Берлін для того, щоб зустрітися, ну, якщо це запланують Міністерство закордонних справ наших, домовитися між собою наше міністерство, і там зустріч не тільки, там буде зустріч з керівництвом, ну, там збираються і Макрон, і Шольц, і Стармер, тобто керівники певних країн, які нам ведуть допомогу, надають допомогу в цій війні. Тому я думаю, що швидше за все президент Зеленський має туди приїхати, домовитись мають про цей протокол, відпрацювати наша дипломатія, і тоді, ну, там після цих зустрічей буде зрозуміло, чому був перенесений Рамштайн. Багато, знаєте, конспірологічних теорій, що там щось не те, щось не так. Ми цього, слава Богу, до речі, ми цього точно не знаємо, і дізнаємося це вже як якісь дипломатичні таємниці, вже після того, як це буде не буде небезпечним давати на відкритий доступ інформацію, чому саме так відбулося. Поки що це як курська операція. Заздалегідь не треба. Дякую. Може, там щось таке важливе, що нам, ну, не нам з вами, а всім не треба про це знати, бо, ну, більша частина, ми вже знаємо, більша частина дипломатів, вона відбувається таємно, а не на якихось відкритих майданчиках. Це вже після, там, прес-конференція суспільна, а вся робота, вона йде таємно. Там дуже багато таємниць. Ну, ми це чудово розуміємо, навіть по художнім фільмам, ми це дуже чудово розуміємо. Та ми готові чекати. Головне, щоб допомога відбулася, щоб рішення були ухвалені. А якщо ми про них дізнаємося трохи пізніше, нічого страшного для нас точно немає. Пане Олексію, дякую вам, що долучилися до ефіру. Все добре. І до наступної зустрічі кажу. Військовий аналітик Олексій Гетьман був з нами на зв'язку цієї години.